Я б хотіла дозволить нам більше, скрізь і всюди, де можна руками. Я б натхнено описала би вірші, об'єднавшись з тобою тілами. Поступово з'являється «хочу». І бажання всім тілом напиться, і до ранку в обіймах ночі тремчучи собою ділиться. Та відкриюсь тобі дозовано, не наповнюю килих повінця, віддаюся душі молекулами, можу атомами відкритися. Поспішати не хочу, тихіше, наодинці б, без інших, без драми. Я б натхненно писала би вірші, об'єднавшись з тобою тілами.